Розпочинаємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТR. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про ситуацію навколо Криму, навколо Донбасу, про війну будемо говорити з гостем нашої студії. Це Олександр Хара, директор департаменту міжнародних відносин фонду «Майдан закордонних справ». Пане Олександре, ще раз доброго вечора. І ще раз дякую, що ви знайшли можливість до нас прийти. І хочу так само нагадати глядачам, що ви можете бути під час нашого ефіру не тільки пасивними, але й активними. Якщо у вас є запитання до нашого гостя або, скажімо, важлива думка, яку ви хочете висловити, для цього є номер телефону. Це +3 8073 419 41 58. Розпочнемо з Криму, і, власне, не ситуацію теперішньої, а того, що сталося, скажімо, ще 4 роки тому, 20 лютого 2014 року, власне, про анексію Криму і так далі, і так далі. І хочу нагадати, що сьогодні Оболонський суд Києва продовжив розгляд справи за обвинуваченням екс-президента України Віктора Януковича в державній зраді, і суд заслухав посла України в Польщі Андрія Дещицю. І нагадаю, що Дещиця станом на момент анексії Криму він виконував обов'язки голови МЗС з 27 лютого до 19 червня 2014 року, а зараз він є послом України у Польщі. І серед іншого він повідомив, що окрім екс-президента Віктора Януковича з проханням про введення російських військ до України звертався також колишній так званий прем'єр Криму Сергій Аксьонов. І за його словами, про це стало відомо на засіданнях Радбезу ООН на початку березня 2014 року. І він також висловив думку, що відповідне звернення Януковича до Путіна було спробою виправдати агресію Росії в Криму. Пан Дещиця говорив майже 2 години і багато чого сказав. Я хочу, пане Олександре, перш ніж ми розпочнемо про це розмову, послухати один фрагмент того, що сьогодні сказав пан Дещиця в Оболонському суді столиці. Перш за все, це обумовлювалося було колегіальне рішення Ради національної безпеки і оборони України, і введення військового стану в Україні мало відповідні наслідки. Могло мати відповідні наслідки. Тому про які нас попереджали також і наші міжнародні партнери, і цю інформацію також доводив до відома членів Ради безпеки, Ради національної безпеки і оборони України. Мова йшла хоча б про те, що під час військового стану не можна було провести вибори президентські чи парламентські. А такі вибори були необхідні в зв'язку з тим, що відбулося самоусунення президента від влади. Захист вірно зрозумів вас, що питання введення військового стану або оголошення війни до Російської Федерації не голосувалось, не піднімалось, не розглядалось через необхідність провести вибори. Ні, це була одна із аргументацій. Це аргументація. Так чи ні? Ці питання... щойно ви про це сказали, так чи ні? Так, це було одне із аргументів, які розглядалися на РНБО. Якого числа, вибачаюсь? Я не пам'ятаю зараз. Це 28-го? Я зараз, на жаль, не можу точно сказати, але ці питання обговорювалися постійно на РНБО, питання, які на засіданнях РНБО, питання щодо введення військового стану. І в той час зважувалися різні можливості і потреби, і відповідності до ситуації, яка дуже динамічно розвивалася, і на той момент, коли відбувалося засідання РНБО, приймалися відповідні оптимальні рішення. Чи запровадження військового стану, чи впровадження військового стану, чи початок антитерористичної операції. Це рішення піднімалося на всіх, наскільки я пам'ятаю, всіх засіданнях РНБО. Тож, пане Олександре, почули ми цей уривок, і хочу запитати у вас в контексті того, знаєте, як ситуацію з Кримом називають українці, майже всі, називають вони «здали Крим». І цю заяву, тобто, скажімо, цей діалог можна по-різному трактувати. І, власне, багато хто може це почути і сказати про те, що, справді, здали Крим, бо тоді треба було провести вибори, і, власне, політики тоді керувалися власними інтересами. Як би ви це прокоментували? Що ви почули у тому, що сказав тоді
тодішній виконувач міністра закордонних справ пан Дещиця? Ну, ви знаєте, я пам'ятаю дуже добре протокол цього засідання РНБО, і він просто був виток, оскільки цей документ з обмеженим доступом, був виток спеціально, оскільки використовували його в якості аргументу проти одного з українських політиків, щоб показати неадекватність, начебто, позиції. Але давайте почнемо з того, що вже з самого початку було зрозуміло, що відбувається повзуча окупація, потім вона переросла в анексію. Це перший момент. Другий момент, якщо ми ставимо на такі терези політичні питання і правові, то от в даному випадку політичні питання переважили. Оскільки дійсно потрібно було проводити вибори, дійсно, згідно з нашим законодавством, під час воєнного положення не можна проводити вибори. Але з іншого боку, у нас була унікальна ситуація, коли одна людина фактично очолила 3 гілки влади, точніше 2 гілки влади, тобто була і прем'єр-міністром, і виконуючим обов'язки президента, і головною Верховної Ради. І, звичайно, що Конституцією це не передбачено. В такому випадку потрібно було знайти інші, ну, як мені здається, звичайно, що ми зараз ретроспективно дивимося на ситуацію. Але напевно, легше дивитися в ретроспективі, звичайно, тепер і вже. Більше інформації у нас є у суспільства, і дуже добре, що такі процеси відбуваються. Я маю на увазі і суд, і ми матимемо більш повну картинку. Так ось, фактично, як на мене, можна було б 2 варіанти обрати. Перший є Верховна Рада, легітимно обрана, і обирати знов не треба було. І відповідним чином вона могла би прийняти рішення, взяти на себе політичну і інші види відповідальності для того, щоб запровадити воєнний стан і далі певні рішення робити. Або, наприклад, звернутися до Конституційного суду, оскільки немає президента, не може навіть будь-який закон приймати, оскільки закон передбачає те, що його президент має підписати. Оскільки у нас президента не було, або така квазі-посада виконуючого обов'язки. Тобто дійсно була проблема. Але якщо ми подивимося, що важливіше, це виживання держави, а оскільки почалася збройна агресія. Я хочу нагадати, що згідно з законом про оборону 92-го року, збройна агресія, є визначення збройної агресії, це починається з того, що, наприклад, блокуються військові частини. І, звичайно, в Криму ми бачили з перших днів, от, власне, це відбувалося, це вже була збройна агресія Російської Федерації. І немає різниці, чи були там шеврони з цими двоглавими орлами, чи ні. І, відповідно, наші військові мали діяти, і, відповідно, мали брати на себе певну відповідальність військового командування в Києві і військово-політичне командування, яке проводило це засідання РНБО. Важливий момент. Що таке РНБО взагалі? Я певний час працював в апараті РНБО, який обслуговував цю організацію. Це є дорадчий орган при президентові. Тобто президент може дослухатися чи не дослухатися до порад. Він може розділити політичну відповідальність. В даному випадку українська політична еліта розділила політичну безвідповідальність. Другий важливий момент щодо того, ну, там, пам'ятаєте, яка була дискусія, що фактично пан Турчинов один голосував за введення воєнного стану, всі інші казали, що треба бути голубами миру, шукати компроміси і таке інше, воно давило. Значить, це засідання можна було взагалі не проводити як таке. Да? Тобто ми кажемо про те, що люди у певній ситуації мають діяти адекватно ситуації. І, звичайно, що якомога більше в правових рамках. То була виключна ситуація і, на жаль, зробили неправильний крок. А чому ви зробили неправильний крок? В будь-якій військовій справі, ну, та й навіть в політиці або навіть в особистому житті є таке поняття, ну, психологічне фактично. Якщо подавлена воля до спротиву, то будь-яка ядерна зброя, найкращі збройні сили, ти нічого не можеш зробити. І, власне, це засідання показало, що українського політичного класу воля до спротиву подавлена. І, власне, це є, ну, ми маємо зробити висновок і запам'ятати прізвища тих людей, які ці рішення прийняли, для того, щоб, дай Боже, щоб вони не були в списках політичних партій, ті, які потім, вони, на жаль, ще нами керують, але щоб вони не прийшли далі до влади, оскільки вони діятимуть в той же самий спосіб, гібридний спосіб. Немає гібридної війни, насправді. Війна, цілком очевидно, є реальною такою, як вона була в 20 столітті. А відповіді, вони неадекватні. Не можна на збройну агресію відповідати АТО або зараз от квазі якимось, ми потім перейдемо до цього, напевно, закону про так звану реінтеграцію, де намагаються встановити гібридний правовий режим, щоб можна було в мирний час використовувати збройні сили. Оскільки, згідно з міркуванням нашої нинішньої влади, у нас ще досі мирний час, оскільки воєнного положення немає, агресора як такого не визначили, і це, звичайно, є надзвичайно небезпечним для наших військових і для держави в цілому. Власне, якщо говорити,
озираючись назад, набагато легше проаналізувати, як можна було би зробити. І пройшло 4 роки. От, власне, ви говорите про те, що якою би не була зброя, якщо подавлена оця воля, то от в цьому є біда, і в цьому є проблема. А що тоді сталося з волею цієї владної верхівки? Та якщо говорити по-простому, коли прийнялося рішення не оборонятися, не захищатися, як кажуть люди в народі, віддати Крим, але по-іншому сталося з Донбасом. Ну, напевно, за такий короткий проміжок часу, відколи, власне, сталася анексія Криму і розпочалася військове вторгнення на Донбас, мало що могло змінитися з цією волею, але щось змінилося. Можливо, важливість регіону, можливо, багато конспірологічно ми теж собі додумуємо про те, що до цього були певні переговори, про те, що ми віддамо цю територію і так далі, і так далі. Ну, я, чесно кажучи, не вірю в те, що про здачу території йшла мова. Я навіть при тому, що можна критикувати і нинішню владу, і ту, яку була тоді. Але я думаю, що відбулося? Фактично, ми пам'ятаємо, що був вакуум влади. Після Майдану була певна дезорганізація. І тому тим людям хоча б потрібно було відновити ці командні зв'язки, починаючи тут в Києві з міністерствами, з тими спецслужбами і закінчуючи, звичайно, по регіонам. І у той час, коли нам протидіяла добре організована фактично система російської спецслужби і Збройних сил, фактично вся державна російська машина. Це перший момент. Другий момент – і суспільства. От дуже добре, що за 25 років фактично з'явилося те ядро українського суспільства, для якого українська держава щось варта. І, власне, вони фактично цю прогалину, ці вакуум влади, вони заповнили собою. І тому з'явилися добробати, і тому, оскільки вже бачили, що в Криму відбувалося, і, знаєте, є причинно-наслідковий зв'язок, правовий зв'язок, і з точки зору воєнної логіки, і інших, Криму і Донбасу. Якщо б не було Криму, і Донбасу б не було. І війна почалася, власне, в Криму, і вона закінчиться лише тоді, коли припиниться агресія і в Донбасі, і в Криму, і всі ці території будуть повернуті. І тому ключовим важливим моментом слід розглядати це в єдиному комплексі. І тому законодавство наше має бути адресувати ці дві проблеми в цілому, оскільки насправді є одна проблема – це Російська Федерація. Вона має різні виміри. Військовий – це окупація Криму і Донбасу, є там енергетичні, економічні, таке інше. І, власне, що тоді відбулося? Це громадянське суспільство, волонтери, та вже, в принципі, на той час вже і було дещо відновлено керування і міліцією, і Збройними силами, і вже почалася відсіч тієї збройної агресії, яка передбачена законами, мала б спрацювати з самого початку і в Криму в тому числі. Ну, знаєте, я слухаю зараз вас, і я пригадую, як ми спостерігали за тим, що відбувалося в Криму, і насправді все так швидко відбулося, і ніхто навіть не міг собі подумати, що відбудеться саме так. І чому з Донбасом, власне, цей добровольчий рух, який з'явився, який, зрештою, став насторожі нашої території, він з'явився, напевно, тому що побачили все ж таки, що може бути, і не встигли настільки швидко відреагувати з Кримом. Ну, принаймні так, я би, напевно, резюмувала це. Ви згадали, власне, про цей закон про реінтеграцію і деокупацію. Сьогодні в другому читанні теж продовжували його розглядати. Там ще залишилося буквально 50 правок. І завтра, як анонсував принаймні Андрій Парубій, спікер, мало би вже бути голосування за цей законопроект. І, власне, що є важливо, про це ви частково сказали, що в пояснювальній записці до цього законопроекту вказується, що він приймається для зміни режиму АТО і для врегулювання правового статусу фактично окупованих окремих районів Донецької та Луганської областей. Тобто у нас тепер не буде такого визначення, як антитерористична операція, буде абсолютно інше визначення. Щось зміниться? Ні, ви знаєте, це небезпека власне цього закону. Там були принаймні в тому законопроекті, який спочатку подавався, можна було виділити певні такі важливі речі. Перше – це визнання територій тимчасово окупованих. Оскільки щодо Криму у нас таке визнання є, ми знаємо, хто окупував, коли почалася окупація, а щодо Донбасу немає. І це надзвичайно погано, оскільки, і між іншим, тут відбувається розрив між Кримом і ОРДЛО, оскільки не можна точно визначити, як ця війна почалася сама по собі. Бо це були такі причини зв'язок і з точки зору подій, з точки зору тих військових підрозділів, спецслужб російських, які були перекинуті на Донбас, і з Придністров'я в тому числі, а потім там з суміжних областей Російської Федерації. Це перший момент, тобто визнання цих територій тимчасово окупованих.
оборони. Другий надзвичайно важливий момент – це, власне, визнання факту агресії і агресора як такого. Якщо б наше військово-політичне, найвище військово-політичне керівництво діяло у межах Конституції, Закону про оборону, то тоді в цьому законі не було б жодного сенсу. Оскільки в Законі про оборону чітко написано, що якщо є збройна агресія, факт там десь, здається, 12-14 пунктів, а фактично всі вони, окрім двох, були задіяні, то тоді створюється ставка Верховного Головнокомандуюча, який дає певні вказівки Збройним силам, і вони починають цю збройну відсіч, точніше, збройної агресії. Цього не відбулося фактично, і досі не відбувається. Досі наші збройні сили з точки зору, якщо ми кажемо так, філософії права, духу права, вони є злочинцями, оскільки в мирний час заборонено використовувати збройні сили, окрім випадків там подолання стихійних лих і інше. Згадаємо справу Колмогорова. Ця людина, згідно з законодавством, вона є злочинцем, оскільки вона в мирний час вбила невинну людину. Але якщо ми відмотаємо трохи назад ситуацію, і що Верховний Головнокомандувач не прийняв рішення про введення воєнного стану, і тоді справа Колмогорова абсолютно інша, що ця людина виконала свій обов'язок. Да, стався прикрий випадок, загинула людина, але вона загинула в дещо інших правових умовах. І тоді до цього військовослужбовця немає жодних запитань. Ну, цей законопроект, начебто, це тепер і гарантує, власне, що наші законослужбовці будуть застраховані від цих запитань. Не будуть вони застраховані, оскільки, принаймні, про це говорять всі депутати, які будуть за це голосувати. Якщо немає війни, збройної агресії, то Збройні сили не можуть застосовувати на території України нашу зброю. А власне, там є такий цікавий пункт, теж, який викликає багато занепокоєння, про те, що Збройні сили України можуть застосовувати і обороняти там країну, територію і так далі, навіть у мирний час. Абсолютно. Власне, про це йдеться, коли Абсолютно. на всій території не оголошено воєнного стану, лише деякі території ми визнаємо їх тимчасово окупованими, і в такому сенсі вони можуть виконувати свої обов'язки Збройні сили України. Але навіть ті, хто писав цей закон, вони не подивилися закон про оборону, який свідчить, він взагалі каже про таку річ, що з моменту наявності одного з пунктів збройної агресії починається воєнний час. Це така, знаєте, більш політична, напевно, категорія, і вона не потребує схвалення президентом чи парламентом. Тобто от з 20 числа, 20 березня 2014 року ми живемо всі воєнний час. А в цьому законі вони намагаються написати, що в мирний час можна залучати Збройні сили до виконання заходів з питань національної безпеки чи якось так формулювання. Тобто вони намагаються створити гібридне, викривити насправді праве поле. Давайте подивимося, що в Україні можуть робити що завгодно, будь-які закони приймати. Давайте подивимося, нещодавно були вироки по колишній Югославії і злочини, які були скоєні тоді. Через багато років. Тобто, якщо буде Міжнародний трибунал по Україні і буде об'єктивно судити, скажімо, і обидві сторони, і українську сторону, і російську, як би вона там не займалася, ЛНР, ДНР, але ми знаємо, що це є Росія, то тоді будуть претензії до всіх наших військових, оскільки в мирний час не можна використовувати зброю проти власних громадян. А фактично досі це відбувається. І АТО, вона не захищає наших військових. От я маю з точки зору права. І це те, що пропонується, це деформує наше законодавство, і воно з точки зору міжнародних стандартів не буде захищати наших військових. І тому це є фактично злочин однієї людини, Верховного Головнокомандувача, по відношенню до всіх тих героїв, які зараз нас боронять на нашому східному кордоні. А яка ж тоді може бути мотивація, власне, такого пункту у цьому законопроекті? Невже ж люди, які, власне, писали цей документ, не знають цього оборонного законодавства і, власне, не знають цих моментів, про які ви говорите? Є політична доцільність, є інші особисті, корпоративні та інші інтереси. Власне, тому давайте згадаємо, як відбувалося ембарго щодо Криму. Це була фактична ініціатива добробатів, активістів і великої, скажімо так, цей, можна сказати, прапор цього проєкту підняли кримські татари. Так. Потім давайте згадаємо, що відбувалося з блокадою Донбасу, цього сполучення, власне, контрабанди і вугіллям і таке інше. Це були добробати. Тобто, фактично, поки суспільство не почне тиснути на владу, влада продовжує діяти business as usual. Тобто, нічого не змінюється, начебто у нас війни з Російською Федерацією немає. Це ключовий момент, бо торгувати, напевно, буде складніше, якщо ми будемо в стані війни. Торгувати буде складніше, якщо це буде видно, якщо це буде, скажімо так, знаєте, я не кажу про якусь етику. Є
Є певні розрахунки. Якщо ми можемо, скажімо так, взагалі казати про блокаду цих територій, звичайно, там є наші громадяни, звичайно, погано, що їм буде гірше, а того, що ми будемо блокувати, це не означає абсолютно відрізати ці території. Але слід розуміти того, що або ми сплачуємо за окупацію, або російська влада сплачує за окупацію. Це для них невеликі кошти, там якісь декілька мільярдів доларів вони можуть собі дозволити. Але це мільярди доларів, які не будуть витрачені на зброю проти українців, на будь-які інші речі, які не в наших інтересах. І тому абсолютно цілком зрозумілим те, коли ми перекладаємо відповідальність за окуповані території на окупанта. Щодо Криму це зробили, щодо Донбасу, на жаль, цього немає. Ну, в цьому законопроекті начебто, власне, про це там є йдеться? різні, от якщо ви подивитеся, взагалі, якщо було б правильно робити, треба було б зробити єдиний закон, який би регулював наші відносини з окупованими територіями, а цього не відбувається. Тобто ми з Кримом не торгуємо, да? Тобто там у нас ембарго і інше, а з Донбасом Кабмін буде вирішувати, якими товарами торгувати. Потім по відношенню, наприклад, до громадян, якщо ви, скажімо так, ну, ті ж самі визнання документів на окупованих територіях, скажімо, тут є низка нюансів. Свідоцтво про народження і свідоцтво про смерть, власне, про цих два основних таких документи має говорять. бути всі ці території, ми маємо подивитися і однаково відносно. Нема різниці, наш громадянин в Криму живе під час окупації або в Донецьку. Вони мають мати абсолютно однаковий статус, і ми маємо пояснити, що, наприклад, в Криму ми можемо забезпечити їх соціальні, економічні, політичні і інші права. І те ж саме відбувається на Донбасі. І тому не треба лукавити, не треба казати, що там ми не хочемо відмовлятися, і тому ми цей комплекс залишаємо. Треба однаково відноситися до всіх громадян від окупованих територій, і однаковий режим буде. Те ж саме, наприклад, чому на Донбасі лінія розмежування, це у нас фактично є лінія фронтової, лінія фронту, а де-факто лінія з Кримом у нас є державним кордоном, оскільки там є прикордонники і інше. Тобто такого не може бути. Там мають бути військові. І, звичайно, поки ми не повернемо ці території, коли там нікого не має бути. І, власне, продовжуючи тему цього законопроекту про реінтеграцію і деокупацію Донбасу, там було майже 700 правок, та їх впродовж цих 2 днів вже в другому читанні депутати розглядають. І одна з цих правок, це, власне, була поправка до закону щодо розриву дипломатичних відносин з Росією. І тільки 72 депутати з 226 підтримали цю правку. Ну, це означає, що насправді вона не проголосована. І те, про що багато політичних сил говорять, та про що потрібно, це слово «потрібно» весь час звучить, розривати дипломатичні відносини з Росією, 72 проти 226. Ну, ви знаєте, там теж певне таке було лицемірство з боку керівництва провладної фракції, коли вони проголосували за, знаючи, що інші, і фактично вони давали вказівки, щоб люди не голосували. І з одного боку вони можуть сказати виборцям так на телебаченні, що от бачите, ми голосували, але не вийшло. І чому потрібно розривати дипломатичні відносини? Так і потрібно. Абсолютно, безумовно. Незважаючи на те, що я колишній дипломат, я вважаю, що під час війни дипломатичні відносини це є нонсенс. Давайте згадаємо 82-й рік, це квітень, коли Аргентина окупувала Фолклендські острови. В той же день було розірвано дипломатичні відносини, і потім Маргарет Тетчер прийняла рішення, що незважаючи на те, що ці острови не є надзвичайно важливими для них, вони знаходяться там десь, здається, 10 тисяч кілометрів від самого острова в Британії. Ось, але потрібно воювати за це. Або давайте згадаємо нещодавні події, коли декілька близькосхідних країн розірвали відносини з Катаром, звинувачуючи, він на кого не нападав, але вони його звинувачили у підтримці екстремізму і таке інше. Тобто дипломатичні відносини потрібні для того, щоб фактично розвивати позитивні відносини. Якщо у стані війни, в цьому немає сенсу. Немає сенсу мати дипломатичні відносини з країною, яка ставить під сумнів територіальну цілісність і взагалі існування держави. Російська Федерація є такою країною. Пан Затулін нещодавно пропонував денонсувати декілька пунктів, власне, які підтверджують територіальну цілісність України. Власне, оцей договір про дружбу, співпрацю і партнерство в частині визнання територіальних меж один одного. Да. Так. І тут якби є декілька моментів. Ну, звичайно, я не буду розповідати про внутрішньополітичні, що там вибори в Російської Федерації, вибори Путіна, звичайно, що вони 18 березня, скажімо так, символічно, вони сакральні, символічні ці речі люблять. А я просто хочу нагадати, що 18 березня
2014 року було фактично прийнято рішення про прийняття Криму у склад Російської Федерації. Тобто це ми в сторону відкидаємо. Вони намагаються фактично ці кінці, пов'язані з Кримом, Україною і Кримом, відробити. Але міжнародна правда є, власне, як і внутрішнє законодавство. По-перше, немає зворотньої сили. Ти не можеш відмінити якесь рішення, яке було там вчора, наприклад. Да? Тобто це не несе правових наслідків. Другий момент – порушення права не створює права. Це між іншим принцип міжнародного права. Тому якщо Росія порушила статут ООН, якщо вона порушила заключний акт СБСЄ 75-го року Хельсінський, в якому написано, що кордони не можуть бути силою змінені і будь-які такі зміни не будуть вважатися легітимними. Якщо пам'ятати про резолюцію, якщо не помиляюся, 27 березня 2014 року Генеральної асамблеї ООН, де більше 100 країн проголосували за територіальну цілісність України, і лише 11 країн, включаючи Росію, проти війни. Тобто це все не має, з точки зору права, це є нікчемне рішення. Ось. Так от, є така країна, яка бачить Україну у сфері свого впливу, яка не поважає свої зобов'язання до міжнародної спільноти, міжнародного права і до нас, як держави, яка веде проти нас війну. Який сенс в веденні підтриманні дипломатичних відносин? Є аргумент, певний маніпулятивний аргумент, що не можна буде тоді вести перемовини там в Мінську або в інших якихось форматах, нормандський. Це абсолютно не так, оскільки, по-перше, згідно з Віденською конвенцією про міжнародні договори, всі договори, які були підписані сторонами, вони діють. Тобто це не означає, що щось не так. Друге, можна буде вести перемовини дипломатичні, навіть не маючи дипломатичних відносин. Це абсолютно не заборонено. Третє, це жодним чином не впливає на консульські відносини, нашу спроможність бути присутніми на території Російської Федерації, захищати наших співгромадян, або перепоручити це третім сторонам. Тобто фактично є аргументація, світ же ж на місці не стоїть, і звичайно, що є різні варіанти реагування адекватно на ситуацію. На жаль, українська влада зволікає з цим, бо побочний ефект від цього, що який, оскільки ми не називаємо від нерозриву дипломатичних відносин, ви маєте на увазі? Нерозриву дипломатичних відносин, не називання Росією агресором, не визнання факту збройної агресії війни. Це про що каже? Що у нас є тут громадянська війна і якась там роль Росії. Фактично, з юридичної точки зору. І мінські домовленості, вони фактично про це кажуть. Насправді це не так. І тому для того, щоб подолати, скажімо, цю і російську пропаганду, їх дискурс по відношенню до України, потрібно було, і зараз є ще необхідність для оцих кроків. Розірвання дипвідносин, для того, щоб визнання агресором, і потім роботи на те, щоб світова спільнота розуміла, що тут є агресія, а не громадянська війна в Україні. Власне, про визнання Росії агресором, знову ж таки, повертаючись до цього законопроекту про реінтеграцію і деокупацію, в преамбулі цього документу, власне, йдеться про те, що Росія є агресором. І багато хто з народних депутатів говорив, що насправді таке трактування у преамбулі, воно не має ніякого значення, і це має бути окрема стаття вже безпосередньо у тілі законопроекту. Тобто, це справді так є? Ви знаєте, просто це, якщо я вже це казав, якщо б українська влада і нинішній президент керувалися Конституцією, законом про оборону, то не потрібно було Росію визнавати агресором, оскільки є факт агресії, збройні сили до нас, і тоді не було б необхідності постійно щось робити. Якщо Верховна Рада не може розірвати дипломатичні відносини, вона може рекомендувати президенту, оскільки у нас президент керує зовнішньою політикою, і лише він визнає інші держави і встановлює дипломатичні відносини, або розриває з ними дипломатичні відносини. І оскільки наш президент не виконує з точки зору нашого законодавства, це перше, а по-друге, здорового глузду певні речі, то і потім є потреба в тому, щоб парламент нагадав про необхідність. Це, між іншим, дуже схоже на те, що відбувалося в Сполучених Штатах, коли президент Трамп казав про те, що треба дружити з Росією і не звертати уваги там на певні речі, і втручання в вибори, і там агресії, і інше. А Конгрес взяв на себе такі, скажімо, повноваження, і за великим рахунком він вліз на територію повноважень президента. У нас десь щось схоже. На жаль, у нас наша Верховна Рада – це не Конгрес Сполучених Штатів. Але при тому в, власне, оборонній стратегії Сполучених Штатів йшлося про те, що Росія є однією з загроз для Сполучених Штатів Америки. Ми маємо дзвінок від глядача. Доброго вечора, ми вас вітаємо. Хто ви, звідки? І, будь ласка, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я б хотів би задати питання політологу. Скажіть, будь ласка,
чому міжнародна спільнота не запроваджує такі ж самі санкції, як це було запроваджено проти Лівії, коли вони збили бой на Блокерні, проти Югославії і Іран. Що там, превалює їх якісь там економічні якісь здобутки? Чому проти Росії не запровадять такі самі економічні санкції? Дякую. Спасибі вам. Дякую за запитання. Ну, давайте подивимося спочатку на те, що відбувалося у 2008 році, коли Російська Федерація здійснювала збройну агресію проти Грузії. І між іншим, згідно з нашого законодавства, тоді це була агресія і проти України, оскільки якщо з території нашої країни здійснюється агресія по відношенню до третьої країни, це вже є агресією. На жаль, тоді наша влада не відреагувала належним чином. Так ось, фактично припинені були бойові дії на невигідних для Грузії умовах, фактично без підтвердження територіальної цілісності цієї країни або зобов'язані Росії це зробити. І це перший момент. Другий момент, що відбулося потім? Жодних санкцій не було. Фактично Захід пішов на таке, скажімо, замирення агресора. Сполучені Штати розпочали, якщо ви пам'ятаєте, було такий вислів перезавантаження. Вони фактично дали доступ до власної економіки, технології, інвестували в Російську Федерацію, притягували в різні міжнародні формати. Європейці пішли ще глибше. Вони запровадили партнерство для модернізації. І велика кількість інвестицій, технологій пішла в Російську Федерацію, і в тому числі в оборонно-промисловий комплекс, в Збройні сили. Тобто це було неадекватне розуміння. З Україною вийшло набагато краще. Звичайно, не ідеально. Але давайте подумаємо теж про те, що, по-перше, Захід не є цілісним. Він ніколи не був цілісним. Під час Холодної війни це було дещо інакше. Сполучені Штати домінували, і вони фактично брали оцю докупи цих різні країни, щоб певна стратегія проти імперії зла виконувалася. Зараз це набагато складніше робити. Це перший момент. Другий момент – це демократія. І тому кожна країна голосує, і парламенти голосують за певні законодавства, і уряди, вони, по-перше, во власних інтересах, а по-друге, якщо ми кажемо про європейську спільноту, то вони досягають консенсусу. І те, що є, це, звичайно, нам не подобається, оскільки це недостатньо для того, щоб припинити агресію прямо зараз. Але з іншого боку, ці санкції, які запровадження, особливо обмеження, припинення абсолютно військового співробітництва, жодної технології і озброєння не передаються Російській Федерації. Було значно обмежено переміщення технологій до Російської Федерації, фінансовий сектор під санкціями. І між іншим, в лютому ми, напевно, або наприкінці цього місяця, або в лютому ми побачимо нову хвилю санкцій. Точніше, не хвилю санкцій, а список тих компаній і особистостей, які можуть потрапити під санкції. Звичайно, що президент Сполучених Штатів буде приймати рішення, чи запровадити їх всі, або там якось вибірково. І, власне, це є максимум, на що нинішня міжнародна спільнота спромоглася. Дуже добре, що, скажімо так, велику роль зіграла в санкціях пані Меркель. Вона була певний час адвокатом Путіна, намагалася якось примирити, але вона зрозуміла, наскільки це є небезпечна країна, і вона змогла досягнути компромісу з іншою політичною силою, в якій в коаліції вони тоді були, і, скоріше за все, будуть знов в коаліції після виборів. І вона спромоглася підтримати цей єдиний європейський санкційний фронт, а він був узгоджений з американцями. І це надзвичайно важливо. Тобто це компроміси, і, на жаль, так от просто не можна. Європа – це не один телефон, коли зателефонував і можна щось попросити. Це різні столиці з різними інтересами. Є президент Земан чеський, не дуже адекватний, такий поціновувач Путіна. Є в інших країнах еліти, які є залежними від Російської Федерації, оскільки Росія, ключовий зовнішньополітичний ресурс Російської Федерації – це корупція. Через енергоносії вони впливають, вони створюють місцевих олігархів, через них створюють впливи в парламентах, в урядах, і таким чином, звичайно, ті країни стають на бік більше Росії і працюють в їх інтересах, а не інших. Тобто це треба враховувати. Ну і, напевно, знаєте, часто, коли йдеться і про санкції, якщо враховувати, зокрема, ті думки, які я чую від людей, то думка приблизно така, що в той час, коли ми вимагаємо тиску на Росію від Заходу, зокрема від Європейського Союзу, а там своїх проблем вистачає дуже багато, то виникає питання до нашої влади, наскільки ми теж активно працюємо в тому напрямку, наскільки, знову ж таки, і розривання тих же дипломатичних відносин з Росією і так далі, і так далі. І, власне, ці бізнесові зв'язки України з Росією, торгівля і це все інше. Я хочу повернутися до Криму,
Власне, про те, які інколи сигнали звідти лунають, інколи вони абсолютно з Росії, та абсолютно абсурдні. Це, як то кажуть, з барського плеча. Та нещодавна заява Путіна про те, що ми готові повернути військову техніку, яка є зараз на території анексованого Криму. А це, я нагадаю, 35 українських кораблів, катерів і суден забезпечення, а також літак Б-12 і вертоліт Мі-9. На вашу думку, з чим може бути, власне, пов'язана така ініціатива? Для чого це? Та 4 роки пройшло. А з іншого боку, які можуть бути загрози, якщо раптом українська сторона може розглянути такий варіант, як, власне, повернення цієї техніки? Ну, бачите, це, якщо ми погоджуємося на отримання цієї техніки, і, звичайно, я можу собі уявити, в якому вона стані знаходиться, оскільки вже це було і в Грузії, і на Донбасі, коли передавали певну там техніку, вона була просто не боєздатна. І, тобто, звичайно, що наш ворог нічого не дасть нашого в нормальному належному стані. Але це просто показник того, бачите, війни ж немає. Ну, якщо була б війна, чому б один ворог передавав техніку іншому? Це перший момент. Да? Так. Другий момент, ну, можна ж це використовувати, особливо друзі Путіна в Європі будуть використовувати. Бачите, це ж деескалація, це крок на зустріч, це компроміс. Давайте будемо санкції потихесенько відміняти. Тобто це всі дії Путіна і Російської Федерації, цього режиму і наступного режиму, це напевно, слід розглядати виключно як елементи війни проти України. І миротворча ініціатива, оскільки для того, щоб настав в Україні мир, припинилися бойові дії на Донбасі, не потрібні резолюції Ради безпеки ООН, потрібен дзвінок Путіна своєму начальнику Генерального штабу, припинити військові дії, забрати звідти російських кадрових військових, найманців російських, техніку, і все, війна припиниться. І тому, власне, оці жести, вони є просто такими відволікаючими маневрами, вони абсолютно нічого не означають. Відволікаючи маневром, може від того, що нас зовсім мало часу, але все ж таки хочеться обговорити. Від, власне, відео, можливо, ви теж бачили в мережі, та з'явилося відео зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф», який розташували неподалік Севастополя на мисі Фіолент. І, власне, деякі українські журналісти і українські закордонні, контактуючи на засадах анонімності з деякими військовими експертами Сполучених Штатів, дізналися про те, що насправді це є дуже поганий знак, і це недобре. Більше вони нічого особливого не розказують, та? Але про що це може означати? Бо таких поганих знаків ми вже багато отримали насправді. Ну, в принципі, росіяни посилюють. Є, якщо подивитися на таку мапу, можна певну умовну лінію від Калінінграду до Сирії провести. Є така технологія заборони доступу. Тобто, фактично, з цими ракетними комплексами вони створюють такі, ну, це називається бульбашки безпеки, а насправді бульбашки небезпеки. Тобто, це такі райони ураження, де знаходження умовного противника є, воно сопряжено з небезпекою, яку, скажімо так, з тими втратами, які не можна собі дозволити. І, власне, Російська Федерація фактично контролює, ну, Чорне море вже стало Російським морем або Руським морем. Фактично, частина Середземного моря теж стала. І, власне, через окупацію Криму, не було б окупації Криму, Росія би не була б в Сирії. Вона б, звичайно, могла б мати певний там повітряний компонент або сухопутний, але у тієї, скажімо, кількості збройних сил і тієї частоти, яка вона застосовувалася, не було. Між іншим, показовим те, що Чорноморський флот Російської Федерації було модернізовано значним чином, посилено і підводними човнами, і надводними, які несуть крилаті ракети, які здатні нести ядерні боєголовки. І, власне, все цей металобрух вбивчий, він випробувався в Сирії. І, тобто, фактично, росіяни використовували сирійців і в якості живих мишеней, і там тренували свою таку здатність вбивати. І, тобто, Крим – це надзвичайно важлива проблема не лише для України, але це такий, знаєте, важіль впливу за межі до Середземного моря, до Близького Сходу. І тому надзвичайно важливо, щоб українська влада не лише казала, да, ми вдячні за ті санкції, які по відношенню до Криму є, але насправді вони не такі потужні. Але і те, що треба вживати активних заходів, оскільки це фактично збільшують загрози для НАТО, для союзників Сполучених Штатів в регіоні,
Кримі, оскільки мілітаризація Криму є військовою базою, і здебільшого військовою базою, такою вона буде. Я зрозуміла. Спасибі вам, пане Олександре, за цю ґрунтовну розмову. Багато чого ви роз'яснили. Дякую вам, що ви знайшли можливість до нас прийти. Олександр Хара, директор департаменту міжнародних відносин фонду Майдан закордонних справ, був гостем нашої студії. І я дякую, що ви були теж разом з нами під час ефіру. Залишайтеся з АТР і надалі.